На решение проблем переселенцев деньги не выделяются. Об этом заявили народные депутаты Украины при обсуждении проблем вынужденно перемещенных лиц. По их словам, в Украине нет пошаговой стратегии. Депутаты уверены, необходимо обеспечить комфортное и равноправное проживание переселенцев на материковой Украине. Нужно знать то, что сегодня переселенцы не учтены при бюджетоформировании страны. В світі не існує прикладів позитивного вирішення таких викликів в короткостроковій перспективі. По-перше, в Україні відсутня державна стратегія щодо внутрішньо переміщених осіб, вимушених переселенців. Друге, як наслідок, в Україні відсутня державна політика щодо вимушених переселенців. Як наслідок, ми бачимо всередині уряду, як мінімум два міністерства – притримуються протилежних позицій